Ми знаходимося на горі Вишка, де розташована одна з найбільших гірськолижних баз на Закарпатті. Протяжність цього схилу понад 3 тисячі метрів. І якщо минулого року в цей період йшов дощ, зараз уся гора вкрита товстим шаром снігу, власне завдяки якому сюди і приїжджають туристи. Кілька років ці витяги запрацювали на повну, а гірськолижну трасу заполонили туристи. До цього часу аномально теплі зими, які вже стали тенденцією для Закарпаття, аж ніяк не приваблювали відпочиваючих. Тут все залежить від погодних умов. Якщо є сніг та мороз, тоді і туристів досталь. Лижі, чани тут є, сауна тут є відносно. На вечір теж є що. Хочеш, то віддихаєш, хочеш, то купаєшся. Все прекрасно, тільки канатка чуть-чуть повільно піднімається, багато часу на то тратимо, і тренування менше виходить. Ну супер тут є. А ми завжди тут ходимо. Їздимо кататися, да? Мы понимаем, что происходит на сегодняшний день в нашей стране и что у людей денег нету. И с каждым днем люди нищают и нищают. Если мы сделаем, поднимем цены, такие, как сделаем, допустим, как в Буковеле там, или еще на других курортах, там до 400 гривен, там, то естественно, что мы потеряем свою привлекательность. Не будут ехать просто. Заработать. Попри вдалий туристичний сезон, радості небагато, каже власник гірськолижного комплексу. Бо ж коштами, які зароблять цієї зими, доводиться перекривати минулорічні збитки. Один день без туристів – щонайменше мінус 12 тисяч гривень. А таких днів попередньої зими було чимало. Ми насипаємо сніг, працюємо там порядка 7-8 суток. Тратим большущее количество денег на это все дело, а потом только надо кататься, вдруг начинается дождь, ливень и так далее. Люди не идут на гору, а потом это все размывается, и потом начинается все сначала. И таким образом мы себя, так сказать, загнали в очень серьезные долги, вот, потому что мы-то эти деньги не отрабатываем. А получается, перекривати-то надо. Та найбільше радіють туристам місцеві мешканці. Для них цей період чи не єдина нагода у році трохи підзаробити. Олена Василівна пропонує гостям товари власного виробництва. У неї в асортименті гірські трави, усілякі домашні закрутки, чорниця, малина та навіть гриби з дивною назвою квочки. Брусничка по 40, черніка по 40. А там ті засушки різні. А ну, гриби свої, да, є? Да, грибочки по 120, бутиль 3 літрову на цілий рік. І жити з того. Ну, літом заготовляємо, зиму продаємо. Та яких зусиль би не докладали власники гірськолижних комплексів, застрахувати себе від банкрутства вони не можуть. У цій справі погоду робить природа.